вами з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину. Далі у випуску. Підірвалась на розтяжці. У Дніпрі рятують керівницю пошукового кінологічного загону «Антарес». Запроданці серед нас. Трьом мешканцям Дніпропетровщини повідомили про підозру у колабораціонізмі. Ми чуємо їх у підземці, на вокзалі, електротранспорті та навіть на вулиці. Хто вони? Голоси Дніпра. Відкритий розкаже у циклі сюжетів. 15 фотоісторій про ще мирний Маріуполь. У Дніпрі відкрилася благодійна виставка-аукціон. Про це та інше більш детально. У Дніпрі рятують керівницю пошукового кінологічного загону «Антарес». Лариса Борисенко з колегою підірвалась на розтяжці на Харківщині. Там вони шукали загиблих українських воїнів. Напарника Лариси, 19-річного В'ячеслава Майбороду, посікло осколками. Також в нього поранення рук та ніг. Кінологиню-пошуковицю ледь живою доправили до лікарні Дніпра. Їй вже перелили більш як 3 літри крові та витягли з десяток уламків. Ми йшли по лісу, в котрому майже його вже перейшли, а вдовж та поперек весь. Тому так достатньо, хоча соблюдалися правила безпеки, але, мабуть, я щось не те зробила, не туди наступила. Бо я почула звук сигналки, і фактично одночасно з роботи працювала оця розтяжка сама. Я вже потім лежала на землі, ну і все, що я пам'ятаю, що це було дуже боляче. Це останнє, що пам'ятає рятувальниця зі своєї пошукової місії на Харківщині. Згадую, перед тим, як втратити свідомість, чула, водій чимдуж поспішає доправити її до лікарні у Барвінково. Тим жінці надали невідкладну допомогу. Перше, що побачила Лариса після коми, були яскраві лампи медзакладу Дніпра, куди її доправили на подальше лікування. Руки, ноги, нічого не рухалось. Все так було похмуро, що вже думали, що не встигли. Встигли. І сьогодні ночі Лариса ще раз довела, що вона сама зробила самомужня жінка. На Харківщині пані Лариса була зі своєю командою. Там шукали безвісти зниклого бійця. Рідні втратили з ним зв'язок ще у квітні минулого року. Його знайшли. Тіло полеглого героя встигли передати матері. Та місія з пошуку загиблих мала б тривати ще зо 3 тижні. Саме кінологи «Антарес» разом із чотирилапими шукачами з 2017 року знаходять живих людей під завалами. Та їздять на деокуповані території в пошуках зниклих безвісти. Вони ж одні з перших, хто долучився до пошуку людей під завалами. Валами на житломасиві «Перемога», куди прилетіла ворожа ракета. Коли на Харківщині сталася біда з дружиною, Віталій був вдома. Мені написали сповіщення, що зірвався якийсь вибуховий пристрій і отримані незначні пошкодження, там посічені ноги, ну і все. Тобто мене заспокоїли, сказали, що все добре. Але потім виявилося, що там все не так все. Їхати в ніч я вже не міг, тому що в мене комендантська година і так далі. Тобто я на силу дочекався ранку, і в 5 ранку я поїхав туди. Перше, про що запитала пані Лариса, прийшовши до тями, як там собака. Беша – бельгійська вівчарка, яка з господаркою була на пошуковій місії і дивом вціліла. А ще радіє чоловік, дружина не втрачає надії та впевнена, що скоро стане на ноги. Сказала, що ми витягаємося. Таке диво, що вчора не вірили й медики. Кажуть, жінку доставили майже без ознак життя. Рівень гемоглобіну 17 і сильна внутрішня кровотеча. Пульс майже не вислуховувався, тиск 50/30, і в такому стані лікарі змогли надати допомогу і доправляти до нашої лікарні. І буквально вже через день-два ми переведемо в травматологічне відділення. Є трошки проблеми з відламками, які зосталися в ногах, в плечі. Розбита надбровна дуга, але саме страшне вже позаду. Наразі на Ларису чекає довге лікування у медзакладі та реабілітація. Однак єдине, про що мріє жінка – знову стати до роботи та не підвести свою команду. Треба працювати далі.
Бо якщо ми можемо повертати цих людей, наших загиблих героїв, це ну, лише маленька частка того, що ми можемо зробити для їхніх сімей і для них. Людям дуже важливо плакати свою родину і оплакати свого рідного. І я вважаю, це крайні 10 років сенсом свого життя. Боротися за здоров'я ще дуже довго, а медпрепарати та процедури дорогі. Тому близькі та рідні постраждалої прохають про допомогу. Реквізити на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Він тримає свій фронт. Він впевнений, цю війну виграють не леопарди та F-16, а люди. І саме від сили духу наших захисників залежатиме, коли ми виженемо окупантів. Військовий кореспондент Богдан Пападін фільмує злочини російської агресії на території України з березня минулого року. Він першим записав інтерв'ю з найманцем ПВК «Вагнер» Євгенієм Нужиним. Побував на Херсонщині та Харківщині після звільнення. Зараз їздить до Бахмут. Росіяни постійно штурмують позиції Збройних сил, але наші захисники мужньо тримають оборону. Війна, вона, в принципі, можна її поділити до битви за Бахмут і після битви за Бахмут. Чому? Тому що до битви за Бахмут це були такі механізовані колони під підтримці піхоти. Битва за Бахмут вже набрала характер таких піхотних штурмових дій за підтримки артилерії. Треба розуміти, що росіяни, вони теж вчаться. Це вже не та армія, яка заходила в Україну на початку війни. Це вже не ті механізовані колони, які рухались і які при розгорнутій нашій артилерії і дронах в небі можемо знищувати. Майже 60 тисяч запитів на допомогу закрила українська волонтерська служба з початку повномасштабного вторгнення. Організація працює з 17-го року і волонтерить у різних напрямках. Пріоритет – гуманітарний. До війни надавали психоемоційну підтримку, допомагали тваринам, відгукувались на будь-які запити. З 24 лютого 2022 до їхньої волонтерської діяльності додався і військовий напрямок – служба допомагає ЗСУ. В основному за амуніцією. Крім того, організація спеціалізується на залученні добродіїв і поширенні волонтерства в Україні. Українська служба також розробила власний тренінг для добровольців. Там вчать, як волонтерити з найменшим ризиком для себе. Така програма навчання для того, щоб створювати такі локальні вогники, які можуть поширювати ідеї волонтерства, наші цінності. А у нас найголовніші цінності – це любов до людей, свобода, також, звісно, любов до України, тому що, насправді, любов до України – це дуже сильно підтримує, коли дуже інколи важко. Звернутися до української волонтерської служби можуть і військові, і цивільні, переселенці та українці з тимчасово окупованих територій. Запит треба надіслати на сайт paljanitsa.info. В Дніпрі з початку Великої війни на роботу до комунальних підприємств та міських установ влаштували 570 переселенців. Половина спеціалістів – це медики. В дніпровських медзакладах нині опікуються недужими 240 фахівців. Переважна більшість – лікарі, фельдшери та медсестри. Знов трудиться за фахом і офтальмологиня Інна. В Дніпрі вона вже рік. Як тільки евакуювалася з Донеччини, одразу почала шукати роботу. Каже, пішла на співбесіду до найближчої поліклініки. Там її і взяли на роботу. До роботи влились легко, бо це моя робота, яку я робила і на своєму місці вдома. Колектив дуже чудовий, все чудово. До нас поставились ну, просто так лагідно, з таким зрозумінням ситуації. Тому все було дуже добре і просто, і комфортно. Все добре. На тему залишатись, ну, теоретично хотілося б залишитись, але якщо там все буде добре у нас вдома, буде цілий мій дім неушкоджений, неушкоджена наша лікарня, якщо все буде працювати як раніше, звичайно, ми повернемося.
Трьом мешканцям Дніпропетровщини повідомили про підозру у колабораціонізмі та виправдовуванні збройної агресії РФ. Один з них – мешканець Синельникового. Від початку повномасштабного вторгнення розміщував у соцмережі публікації, де закликав підтримувати окупантів. А путініст дніпрянин у власному акаунті критикував українську владу і чекав повної окупації нашої країни. Мешканка Шмарганця публічно заперечувала військову агресію Росії та підтримувала дії окупаційних військ. В мережі інтернет вона публікувала антиукраїнський контент, який переважно отримувала з проросійських пабліків та інтернет-ресурсів. Пости дублювали наративи прокремлівської пропаганди, з дискредитації української влади, необхідності встановлення путінської диктатури в країні та наявності міфічних американських лабораторій в Україні зі створення біологічної зброї. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Щойно у Дніпрі закінчився опалювальний сезон, як комунальники почали підготовку до наступного. Зокрема, вже перевірили справність системи опалення та індивідуальні теплові пункти в багатоповерхівках на проспекті Богдана Хмельницького. Теплопункти встановили там 2 роки тому. Вони рівномірно прогрівають всі стояки і допомагають однаково зігрівати всі квартири та економити тепло. Провівши моніторинг опалювальної системи, одразу розпочали й перші ремонти. В одному з будинків були постійні проблеми з трубою опалення. Через її несправність часто ставались пориви і тепло не доходило до квартир повністю. Міняємо лежак центрального отоплення на поліпропілену трубу, на пластикову. Вона краще тим, що вона не ржавіє, ну і у нього неограничений срок годності. Будуть далі проводити ревізію системи опалення, не тільки чердак, а й підвал. Там замінять вентиля, які вийшли з ладу в цьому будинку. Ну і це дасть змогу людям, опять же, вже слідуючою зимою, не жалітись на те, що в якійсь з кімнат нема опалення, або при случаї якихось непередбачених ситуацій можна буде перекривати стояки і не вимикати весь будинок взагалом. Зіпсували полив, розтрощили тренажер, вирвали та вкрали світильники. У Дніпрі вандали зруйнували сквер імені Максима Семенова. Збитків на сотні тисяч гривень. На місці подій побувала знімальна група відкритого. Зранку я прийшов на роботу, о 8-й годині поприбирав територію парку і побачив, що було зламане освітлення. Ігор Сабірзянов працює у сквері імені Максима Семенова вже 5 років. За останній рік, говорить чоловік, випадок вандалізму у цьому парку фіксують вже втретє. Ось тут гойдалки, види паутинки, але що від них залишилося, тільки цепи. Ми їх також демонтували для подальшого ремонту. Хулігани зламали гойдалку, вирвали шланги поливу, викорчували світильники та світлодіодні підсвітки лавочок, порізали канати, зруйнували тренажер, зламали декоративні дерева. Наробили шкоди на сотні тисяч гривень. Тут дуже дорогостоящі елементи благоустрою – це гойдалки, газон, декоративні дерева, система поливу – це все дуже багато грошей коштує. Це не перший випадок хуліганства у цьому сквері. Комунальники довгий час намагалися знайти дебоширів самостійно, але цього разу вже звернулися до поліції. Адміністративне правопорушення, можливо, навіть кримінальне. Люди будуть нести відповідальність, будуть накладені штрафи, будуть компенсувати збитки за власні кошти. Та поки правоохоронці шукають вандалів, місцеві обурюються. Це жахіття. За те треба карати, шукати винних. Виганьо какое-то, камери ставить, або що, щоб это ж вообще это само невыносимо. Камеру ставить и вылавливать их как-то. Хто это? Ну хто это? Є покарання згідно адміністративного кодексу. Это или ночью, или когда? Треба ими користатися. Раніше сквер носив ім'я Євгена Клочка. Восени минулого року його перейменували на честь Максима Семенова, лідера дніпровських велосипедистів. Він загинув у травні 2022 року на Донеччині. Світлана Пархомук, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».
Ми чуємо їхні голоси щодня, поки їдемо в трамваї чи чекаємо на потяг у метро, коли шукаємо свій вагон на пероні вокзалу чи просто стоїмо на розі вулиць. Ми їх чуємо, але не бачимо і не знаємо, хто вони. Телеканал «Відкритий» запускає цикл сюжетів «Голос Дніпра». Ми покажемо тих, кого ви зазвичай тільки чуєте. Чотири голоси, чотири людини, різних за віком, професією та тембром. І перший, про кого розповість наша Ольга Величко, буде людина, яка у Дніпрі каже, всім відоме, перехід дозволено. Ми чуємо цей голос щодня. Перехід через вулицю Михайла Коцюбинського дозволено. Під нього переходимо вулицю або чекаємо зеленого, але ніхто й не здогадується, хто він – голос світлофора. Це Володимир. Ні, не запропонували. Спробуй. Я спробував. Записали, встановили на світлофорні об'єкти. Як кажуть, ніхто не заперечував. І так воно якось і пішло. І так вже 15 років пішоходи Дніпра йдуть за голосом Володимира. 2008 рік перший раз озвучував. Тоді ще не було, так би мовити, ніяких критеріїв по-українськи, по-російськи. Тоді ще все було озвучено російською мовою. Потім вже почали перейменовувати вулиці, заново наговорювали і переписували як назви світлофорних об'єктів вулиць, так і по-українськи усі вулиці. Чоловік і озвучив світлофори, і працює з ними. Володимир – інженер електронік КП «Транспортна інфраструктура міста». Його робочий кабінет – це мозок всіх світлофорів Дніпра. Тут триокими керують. По мапі видно або деякі перегорання сигналів, це може бути як несправність, так або якась поломка. Перегорання ламп, частіше за всього кабель може вийти з ладу і світлофор перейде в жовте мигатіння. І бувають такі, що вночі збили світлофор, колонку і тоді вже виїжджаємо, ремонтуємо з бригадою. У Дніпрі 224 світлофори, 45 з них говорять. Так звучала одна з перших записів українською мовою. Перехід через вулицю Січових Стрільців дозволено. Перші спроби записів чоловік робив на власну апаратуру, каже, навушники взяв з дому. Записи проводились не в професійній студії, а безпосередньо в цій залі. Тому приходилось перезаписувати по декілька разів, так як це ж робоче місце. Хтось зайшов, хтось присів, хтось кашлянув, хтось ще щось зробив. І тому по виразу мого обличчя було зрозуміло, що зараз їм необхідно вийти звідси. Та найскладніше, згадує, було вкластися в час. Треба вкластися в 3 секунди, щоб запис дуже не затягувався і сам цей блок мовного супроводу міг все считати. Тому а в вулиці, коли вже перейменували, то вони дуже великі стали. То це вже було трошки проблематично. В 3 секунди... вкладався, але тоді чіткість наговореного губилась, та приходилось вже програмно там коригувати трошки. Володимир каже, до свого голосу вже звик і особливо ніяк не реагує, а от друзі не відразу впізнавали. Був одного разу випадок, друзі підійшли до світлофора, ще тоді якось не звертали увагу, що вже блоки мовного супроводження було встановлено, та якось подумали, що я позаду них стою і кажу їм, перехід дозволено. І вони озирнулися, думали, що я це так з них кепкую, а виявилося, що це озвучка на світлофорному об'єкті. Не обійшлося і без жартів, каже Володимир. Телефонували, пропонували, щоб я в проміжках, коли не у ці піки, а просто наговорив якийсь анекдот або якусь ще веселу історію. А чи здогадуються пішоходи, за чиїм голосом вони щодня переходять вулиці? Кореспондент, журналіст чи артист. А скільки йому років, як вважаєте? Ну, молодой. Років 30. Років 30. До 40 точно. Хто це міг озвучувати? Актор з нашого театру якийсь. А ще версії які?
Ні, навіть немає в партії. Якийсь актор. Актор. Да. А насправді ось ця людина, його звуть Володимир. О, дуже приємно, гарний, гарний голос. Переходьте дорогу уважно, і нехай всі світлофори на вашому шляху будуть завжди зеленими. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». А вже завтра ми розкажемо про ту, чий голос лунає з трамваїв нашого міста. Дивіться другу серію циклу «Голос Дніпра» у середу у вечірньому випуску новин. З 1 квітня з суботи на Дніпропетровщині стартує нерестова заборона на вилов риби в Кам'янському, Дніпровському, Каховському водосховищах, на всіх річках і затоках. Під час нересту дозволяється виключно любительське рибальство на гачок. Один рибалка може мати не більш як два гачки або спінінг з однією штучною приманкою. А рибалити можна лише з берега за межами нерестовищ. Добова норма вилову – 3 кілограми плюс одна риба. На деяких водоймах заборона діятиме до 30 червня. Світло 1778. У Дніпрі відкрилась благодійна фотовиставка-аукціон, присвячена Маріуполю. 15 світлин знайомлять відвідувачів з ще не сплюндрованим російськими загарбниками містом Марії. Роздивитися унікальні фотографії можна в одному з торговельних центрів. Вхід безкоштовний. Та кожен охочий може задонатити на допомогу нашим мужнім захисникам. А найбільші благодійники отримають шанс стати власником безцінних світлин. Фото мирного Маріуполя розглядала і наша Ніколь Савченко. Маріуполь – не лише промислове військове місто та трагедія всеукраїнського масштабу. Маріуполь – це ще й активні люди, самобутня архітектура та шум прибою. Говорить засновниця проєкту «Світло 1778» донедавна маріупольчанка Марія. І зараз, коли я дивлюсь на всі ці картини, я просто настрій одразу піднімається. Поринаю в ті спогади, які в мене були, і я хочу донести цю емоцію людям, щоб вони сприймали моє місто і не співчували мені. Я хочу, щоб люди бачили, що це місто класне, що туди треба їхати і потім його відбудовувати, щоб воно стало таким самим класним, як і було. Над виставкою працювали цілою командою. Організували її студенти Української академії лідерства спільно з Молодіжною радою Дніпра. Світлини надали професійні фотографи з Маріуполя, а на рамки збирали спільно коштом. Подумали, у нас нема грошей, значить їх треба десь взяти. І ми вирішили їх накраудфандити у багатьох своїх знайомих з різних громадських організацій, у молоді в цілому. І вдалося, ми зібрали буквально за перший тиждень, якщо не помиляюсь, 4500 за 4 необхідних тисяч. І на ці гроші ми закупили рамки, аж 20 штук. І от незадача, вони приїжджають, 20 штук, нова пошта, 7 з них побиті. Та бити скло добрій справі не завада. Попри всі труднощі, виставка відбулась. Її мета – розвінчання стереотипів про Маріуполь та допомога українським бійцям. Всі гроші йдуть на нашу монобанку, з якою ми потім ділимо кошти 50 на 50. 50 йдуть на збір для сімей бійців Азовсталі, і 50% йдуть на 232-й батальйон 128-ї бригади сил ТРО Дніпра. У нас є QR-коди, які люди сканують, вони йдуть на монобанку. Там вони донатять від 250 гривень для того, щоб прийняти участь в розіграші картин. Розіграш відбудеться після завершення виставки. Аукціон проведуть на інстаграм-сторінці проєкту «Світло 1778». На виставці будуть представлені 15 картин. Виставка триватиме з 27 березня по 1 квітня у ТРЦ «Дафі» на другому поверсі. Чому світло? Тому що ми висвітлюємо інформацію. Ми показуємо людям, який Маріуполь був до повномасштабного вторгнення. На виставці познайомлять з містом Марії усіх охочих. І хоч показ безкоштовний, навіть донату кілька гривень буде важливим, говорять організатори фотовиставки. Маріуполь варний твоєї уваги. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
В Україні потеплішало, і у ведмежому притулку на Львівщині прокинувся після зимового сну бурий переселенець на ім'я Бахмут. Військові знайшли клишоногого на початку осені в місті, де тривають найгарячіші бої. Там він жив у вольєрі. Тварина була знесилена і у стресі через обстріли. Українські захисники врятували знайду і допомогли волонтерам вивезти його на захід. Там у грудні він впав в сплячку і відпочивав понад 2 місяці. Нині Бахмут почуває добре. Годують його раз на день овочами та горіхами. Пізніше в раціон додадуть м'ясо та рибу. А ще Бахмуту збільшили вольєр. Там він досліджує територію, риє землю та спілкується з ведмежатами, які живуть по сусідству. Згодом лікарі оглянуть Бахмута, потім на нього чекають реабілітація та адаптація. Міста героїв у п'ятницю в Україні презентують новий поштовий блок «Не забудемо, не пробачимо» Буча, Ірпінь, Гостомель. На Дніпропетровщині його можна буде придбати у центральних відділеннях Дніпра та Кривого Рогу. На марках – документальні фото. Це світлини розбитої колони російської техніки в Бучі та переправи, через яку евакуювалися мешканці Ірпеня. А ще малюнок мрії найбільшого транспортного літака в світі, який знищили окупанти. Тираж блоку – 100 тисяч примірників. На цьому в мене все. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Тримаймо стрій. Ми – мужня країна, Україна.